Опішня, що на Полтавщині, тримає продовольчий фронт. В громаді вирішили експериментально створити теплицю, щоб вирощувати зелень. Зробили це після того, як зрозуміли, що з Херсонщини поставок немає, а ціни в магазинах на продукцію надто високі. Тепличними справами зайнялося місцеве комунальне агропідприємство. Чи вигідний такий стартап, розповість наша кореспондентка Анна Ружін. У новоствореній теплиці селища міського типу Опішня працює небагато людей. Зазвичай на роботу виходять не більше п'яти, адже поки що об'єми невеликі, а сама теплиця експериментальна. Працювали три дні, оце садили цибульку, потім оце два дні ми сіяли ось оце, оте, петрушку, кінзу, зелень цю всю ми сіяли це три дні. На даний момент поки що тут немає такої роботи, щоб десь там буде бур'ян, будемо вищупувати. Пораються в теплиці працівники місцевого комунального агропідприємства «Опішня Агро», яке з'явилося рік тому. Взагалі теплиця – це такий важкий процес, тому ми вчимося, експериментуємо. Зараз найпростіше, що можна вирощувати в теплиці – це зелень, цибуля, укроп, петрушка, кінза, лист салата і різна зелень, яку ми плануємо доставляти до столу по місцевим магазинам, на оптові ринки, тому що зараз ринок з Херсону якби зупинився, і ми надіємося цю нішу хоч частково закрити. Курує процес агроном з багаторічним досвідом. Розповідає, весь секрет гарного урожаю – правильно підібрані культури, хороші поради фахівця і сучасна теплиця. З весни, значить, тут можна, це фантазія, ну, можна і цвітами, і розсадою, і огурцями, ну, всім, що хочете. Це ми вже будемо, подивимося, що, які запроси будуть, які, ну, взагалі, тенденція по ринку, що там треба буде. І будемо вже навісно думати, що сюди ще нам краще буде, ну, економічно і по деньгам, це прямо воно виходило нормально. 40-метрова теплиця поки що одна, але працівниці вже встигли майже всю площу засадити зеленню. Роблять це за допомогою спеціального шаблону, щоб насіння рівномірно посіяти на всій площі. Шаблон. Стаємо так на досточку, щоб було хорошо видно ямки. Потім переставляємо. На останній рядочок, ямка в ямку. Перший врожай у теплиці планують збирати вже за кілька місяців. А у громаді переконані – ефективно використовують землю, адже створюють нові робочі місця і наповнюють місцевий бюджет. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.